Бабмак. Вітаю вас, мене звати Оля. Я вас вітаю в сьогоднішньому трошки кітчевому відео про Барбі. Будемо підбирати парфуми для Барбі. Насправді, в мене ідея підсупити ідею про парфуми для Барбі з'явилася ще минулого тижня, коли я подивилася знову Gabby Loves Perfumes, її відео мене надихнуло, але навіть вона вже згадувала, що вона далеко не перша, хто знімає це відео. Потім я дивлюся вже за останні два дні, а зараз вихідні. Ви побачите це відео трошки пізніше, що вже і наші парфумерні блогери почали знімати і шортс, і відео. Тож я і тут запізнилася. І навіть подумала, може не треба, але в мене не закритий гештальт по Барбі, тому вибачте, я зніматиму це відео. Якщо вам цікаво, дивіться. Я сподіваюся, всі розуміють, що це трошки гротеск, що це все з юмором, що це все несерйозно і це суто розважально. Два слова, чому в мене не закритий гештальт по Барбі. Маленька історія з життя. Я була в 3 класі, тобто мені це був, мабуть, мій 9-й день народження. 8-й, 9-й, мабуть, 9-й день народження. Я дуже мріяла про Барбі. У нас в Миколаєві в торгівельному центрі в універмазі був відділ Барбі. Думаю, в вашому місті також був. І там було все. Це був такий острівок моїх мрій. Я туди приходила, коли з батьками, коли вони приходили з якимись іншими речами. Я проводила там, ну, принаймні хвилин 20, роздивляючись ці будиночки, авто, цих маленьких Барбі, там тваринок, все що завгодно, але мріяла хоча б отримати, хоча б просто ляльку Барбі. І от мені пообіцяли на мій день народження, на 9-й, здається, купити цю ляльку Барбі. Ми після школи пішли, ви розумієте, як я цього чекала, це були 90-ті, в нас було скрутно з грошима. І ми приходимо в цей універмаг, і в той день, саме в той день, на мій народження, коли ми прийшли купляти цю мріяну ляльку, цей відділ з Барбі був зачинений. І мене мама так просила, почекай ще день, давай завтра прийдемо, буде тобі лялька. Але ж ви розумієте, дитина, яка так чекала, це були просто якісь сльози розчарування. Я відмовлялася звідти йти, відмовлялася вірити, що воно зачинено. Можливо, почекаємо, і жінка прийде відчине. Ну, це просто було величезніше розчарування. Це як дорослий, наприклад, збирається у відпустку і там рейс відмінили або запізнився на рейс, ну щось трапилося, ви не полетіли. Ось таке, мабуть, в мене було відчуття. І тоді мама мені запропонувала, ми можемо піти на базар, на ринок і купити, ну, якусь несправжню Барбі, там, Сінді, Санді, як вони там звалися. Але вона казала, ти ж розумієш, що це буде не та лялька, про яку ти мріла, це не буде Барбі. Але мені так хотілося, така була в мене якась образа, ну, чому вони мали закрити цей магазин саме на мій день народження. Ми пішли на базар, купили ту ляльку, яка не Барбі. Звичайно, в цей день я була щаслива, я отримала подарунок, але вже наступного дня я пошкодувала, що не один день я не почекала. Я, звичайно, любила ту Сінді, або Санді, як її звали, мабуть, Сінді. Я її любила, вона була гарна, я нею гралася, але кожен раз я брала її в руки і думала, чому ти не почекала. Це був перший, мабуть, такий урок життя, що не треба відмовлятися від якоїсь більшої мрії, якщо вона ось-ось в тебе, ти розумієш, що це можливо. Можливо її досягти заради чогось меншого, але тут і зараз. Ось, тому в мене з Барбі не закритий гештальт. Закриваємо його, вважаємо цим відео. Отже, перший парфум, про який я зразу подумала, бо флакон, ну, просто проситься, просто він проситься на поличку до Барбі. Це Міфа, або ви можете його зараз знати під назвою Гімов. Вони змінили назву, але не змінили
формулу, він пахне так само. Я вам показую ще першу, бо у мене є був ще дубль гімов, але я його подарувала гарній дівчині, щоб вона їм насолоджувалася також. У мене є ціле відео про цей парфум, це Reminiscence, я підпишу назву. Бюджетний варіант того, як пахнути весело пахнути позитивно, яскраво, смачно. Пахне зефірками. Я розповідала вже, що є такі зефірки гімов. Гімов – це назва також коренью мальви. Це лікарська рослина, а також називають так зефірки, вони так пахнуть, такі жувальні цукерочки. Насправді композиція побудована навколо жовтих квітів. Жовтих квітів, ванілі, не пам'ятаю, можливо, навіть лаванда є, але лаванда така гурманська, можливо, відтінком. Давно дивилась піраміду, не пам'ятала, але пам'ятаю, що мене здивувало, що така гурманіка, оці зефірки, вони побудовані завдяки жовтим квітам. Хоча б я так ніколи не подумала. Просто такий гурманський, не прямолінійно, але смачний парфум. Дуже, до речі, вам рекомендую, якщо ви любитель гурманіки, якщо ви любитель такого чогось ось квіткового, але завуальованої гурманіки. Ну, тобто це такий дуже смачний, яскравий, нестандартний мікс всього. Це був... Ну, для мене і залишається, бо він як першопрохідець в напрямку таких зефіркових парфумів. А вже потім почали з'являтися Сінтра з оцим апельсиновим квітом ястівним, таким зефірковим, там Love Don't Be Shy, ну, Love спочатку з'явився від Кіліан, Оріана з'явилася 2 роки тому. От. І я показувала в своєму відео її близнючку цьому парфуму Оріана. Оріана тут також могла бути, але Оріану показують майже всі в цій добірці. Ну, в мене теж будуть повтори, звичайно, бо всіх асоціюється з чимось таким солодким, жуйки, цукерки, трохи пластиковості якоїсь, ненатуральності, можливо, химозності, яскравості. Я не всі буду показувати, бо з добірки парфуми повторюються, тому деякі я прибрала. Ось, могла показати тут Оріану. Оріана трошки тихша, вона не така, вона також яскрава, але цей парфум, як на мене, яскравіший. І Оріана трошки глибша і об'ємніша, але цей, ну, не набагато відстає. Я б не сказала, що він відстає, він просто трошки, можливо, не такий щільний, ось, але також текстура в нього досить щільна. Тобто, якщо ви прихильник оцього всього, такого, таких зефірок, гурманіки, але не прямолінійної, все ж таки, або якихось ось гурманських квітів, чого зустрічається не так часто, я вам дуже рекомендую, ціна дуже приємна, дивіться презентації, все. Ну, він, якби у Барбі був свій парф-гардероб, то цей парфум точно мав би там на поличці стояти. От. Наступний парфум. Наступний парфум – це просто для мене аромат Барбіленду. Отак має пахнути в Барбіленді. Там має пахнути будь-яким парфумом з лінійки, ванільним парфумом. Вони майже всі там лінійні. Comme toi, Sud Pacifique. Ваніль екстрем у мене. Ви можете взяти будь-який. Ваніль абріко, ваніль коко, що там в них ще. Навіть амур де какао шоколадний, або будь-який ось цей ванільний, ваніль, що там, кафе або мока, я не пам'ятаю, як зараз називається. Мока, здається, зняли щось там з кавою. Тобто будь-який. Але ось цей ваніль екстрем. Просто от дійсно так пахне в Барбіленді. Це ваніль, дуже-дуже солодка ваніль. Так, це ванільна глазур. От така прям вона глянцева, ця ванільна глазур. Ви її розкусюєте, і у вас шматочки цієї цукрової глазурі заповнюють все своїм смаком, і ця глазур от ванілі, ваніліну не пошкодували.
Це дуже-дуже солодко, це дуже-дуже прямолінійно. Я інколи мені хочеться, знаєте, його нанести, бо він дійсно смачний, особливо коли хочеться чогось смачненького. Але коли ти наносиш, я його довго не витримую. Він надзвичайно смачний, приємний у шлейфі. От якби когось напшикати ним, щоб ходив і ти ловив цей ванільний смачний шлейф, так, це було б чудово. Але самому ходити і так прямолінійно ванільно пахнути, ну, це треба витримати. Але так, ось так пахне в Барбіленді, оці всі, вся штучність, гіпертрофірованість, солодкість. Або так пахне, я не знаю, в усіх кафе у Барбіленді. Але в мене ось цей парфум про ваніль, він найванільніша ваніль, така саме глазурі, ванільної білої, такого, знаєте, шару глазурі, не тоненько просто, так, щоб для краси, а прям от такого шару глазурі ванільної, оце цей аромат. Так, надалі. Це коли Барбі дуже така стримана. Я не знаю, мабуть, так, у Барбі ж також є ділові зустрічі, ну, принаймні, в неї є ділові костюми в арсеналі. Тобто, коли вона йде на ділову зустріч або дуже романтичне таке побачення, і вона не хоче бути, вона хоче виглядати якось стриманіше, тоді вона вибирає Prada Candy. Це карамель і квіти. Але тут, до речі, карамель дуже округла, дуже м'яка. Це іриски, оті саме такі тверда карамель, тягуча, ці цукерки. Всі, хто не тестив, хто лише чув про цей парфум, думають про нього як про дуже солодкий, дуже гучний ванільний парфум. Можливо, він таким був. У моїх спогадах там десь років тому, коли він тільки з'явився, я тісно співпрацювала з дівчиною, яка носила цей парфум. Це було її аромат, не я, ну, не був тільки цей парфум. І від неї дуже солодко, щільно пахло такою цукровою ваніллю. От майже як я розповіла про цей, але більш карамельно. А потім я його собі придбала у двадцяточках, і він, знаєте, мені пахне трошки по-іншому. Боже, я аж зараз хочу їм. Виявляєте, з усіх, що я сюди принесла, я хочу пахнути зараз отак. Це квіти також, ось вам гурманські квіти, з м'якою карамелью. Так, тут відчувається трохи цукру. Але це все так, якось воно не дуже, ну, не нав'язливо. Це гурмансько, це смачно, це трошки химозненько, звичайно, бо це не стручково, натуральне, це все про десерти тут. Але воно якось так м'яко, воно якось так досить стримано. І флакончик також так пасує до образу Барбі. Тобто це такий стриманий, як на мене, варіант для Барбі, коли вона хоче здаватися або сором'язливою, або, скажімо, діловою. Але це, звичайно, все ще в рамках Барбі. Він в жодному разі не діловий, ви зрозуміли. Це ми в рамках Барбіленду говоримо. Далі, що вам покажу щось цікавеньке. Це новинка в моїй колекції. Це парфум Оді Фіренце Мательда. Цей парфум я затестила в моїй дорогої парфумерної феї в Марі в бутіку. Вона просто мені, я сказала, дай мені якусь цікаву ваніль або фрукти, щось таке я хочу потестити. Вона дала, я вам показувала їх парфум про Морозову, коли робила такий невеличкий огляд з бутіку. Він мені не сподобався, він дуже якийсь такий насичений, там кокос, і він прямолінійна гурманіка. І тоді в перший раз мені сподобалась Мательда, але ну якось так сподобалася та й сподобалася. Я прийшла другий раз і ось попросила щось таке, або фруктове, ванільне, щось таке яскраве, цікаве. І вона мені зробила пробничок оцієї Мательди.
Я прийшла додому. І що ви думаєте? Я той пробничок зносила за 3 дні. Мені він так сподобався. Він мені розкрився фруктовою ваніллю. Знову таки про ваніль. Якоюсь так молочною цукеркою, знову ж таки жувальною якоюсь. Чимось таким майже дитячим, десертним, безтурботним, позитивним, смачним. Як я захотіла цей парфум, я прийшла на днях в бутік до Марії, кажу, я прийшла за цим парфумом, хоча я казала, я хочу вишню від Сімони Андреолі, але спочатку аж захотіла Мательду, я відвинула вишню і спочатку захотіла Мательду, а вона каже, а все, вже нема, і я виводжу цю лінійку з свого бутіку. І моя зробила таке обличчя, що вона мені подарувала ось тестер, уявляється, це подарунок. Вона мені подарувала тестер, який в неї залишився, бо вона виводить свою лінійку. Дякую, Марі, моя парфумерна фея. Отже, про що він? У мене тут навіть, так як це тестер, приклеєні ноти. Тут грейпфрут і написано білий грейпфрут. Я не знаю, чим він відрізняється. Вибачте. Не встигла зупинити камеру, вибачте. Білий грейпфрут, чим він відрізняється від інших. Тут цвітіння персику, тобто тут не сам персик, а цвітіння персику. Далі дуже цікава середина. Тут бальзам Перу, фіалки, бензоїн додає солодкості, звичайно, і ромашка. Ромашка, я думаю, додає, ну ось, в принципі, як пахне заварна ромашка, але представте, що вона замішана у всьому-всьому десертно-солодкому, карамельно-ванільному, фруктовому. Тобто тої ромашки, як такої, не чути, але вона, скажімо, витягає з просто якогось плоскофруктової композиції, всю цю композицію вона витягає на інший рівень. Ромашка тут просто козир. Сандал, ваніль, мускус, була тонка у базі, все як зазвичай у більшості гурманських ароматів. Повинна сказати, що я його сприйняла саме як ваніль, тобто ванільно-фруктовий аромат. А потім вже почала там, коли з'явився флакон, дивитися, а тут ще є ось якісь такі цікаві ноти, як, наприклад, не персик, а це персикові квіти. Ну, тобто, це навіть ванільно-квітковий, але я його сприймаю як фруктовий. Якщо ви любите гурманіку, м'яку гурманіку, він, до речі, близько до шкіри сидить. Я їм отако 4-5 нанесень, хоча я малопшичниця, я наношу 4-5 спреїв, нанесення себе зроблю, і тоді він більш-менш тримається, на шкірі гарно тримається, але все ж таки близько сидить, не так, щоб аж дуже шлифить, але так, як парфумерна іграшка для любителів м'якої гурманіки, дійсно він м'який, дійсно він смачний, дійсно він приємний, він дівчачий. Оце той парфум, який я, ну, не уявляю на чоловікові, до яких би там ми до якої міри не відвигали б ми планку унісексовості. Бо він такий, знаєте, ну дуже якийсь такий, от для Барбі, мабуть, дочка Барбі так пахла. У відгуках, до речі, говорять про якийсь десерт молочно-фруктовий або навіть цукерки, знаєте, йогуртові цукерки. Так, є отаке відчуття. Не знаю навіть, що дає таку кремовість. Ну, тут є чому давати, тут є і сандал, є, який може давати кремовість. І оце, мабуть, персикове цвітіння дає таку кремовість. Дуже м'яка, гарна, симпатична композиція. Симпатична в плані, що гарно зроблено, а симпатична, що вона така, знаєте, безтурботна, приємна. Думаю, ніхто не скаже, як ти погано пахнеш, всі скажуть, як від тебе приємно пахне, ти так якось мило пахнеш, смачненько пахнеш. Ну, нічого шедерального, нічого там характерного такого, але ну, це ж про Барбі, так? Тут йому саме місце. І якщо нюхати з кришечки, то він дійсно нагадує, як дехто в оглядах говорить на Лоран Мацоне Essential Orchid,
але то тільки з кришечки. Насправді цей набагато яскравіший, він набагато квітковіший і він набагато яскравіший і шампунистий. Отут шампунистості нема, тут є кремовість, то, що говорять про йогуртовість, так? Наче якийсь йогуртовий десерт з багатьма фруктами або йогуртова цукерка з ваніллю також. А тут все ж таки шампунистість, яскравість така, і, думаю, він також підійшов би для Барбі. Він безтурботний, він яскравий, він грайливий. До речі, в мене є відео про грайливі аромати. Ось, думаю, що той увесь перелік грайливих ароматів можна включати також в цю добірку. Він приємний, він яскравий, і в нього також такий, от для мене завжди в нього був такий якийсь фуксієво-рожевий яскравий настрій у цього парфуму. Якщо вам хочеться ось такого, знаєте, позитиву у флаконі, і ви досі не чомусь не пробували оцю Essential Orchid, то, звичайно, час пробувати. Так, звичайно, Gucci Rush. Ну, для мене це оця пластиковість, коли ми говоримо про Барбі, оця яскравість, оця ненатуральність, оця якась таке все занадто, все такого не буває в житті, ось це втілення Барбі і втілення Gucci Rush. У мене версія саме, якщо ви бачите, ось. Вона трошки тихша, вона не така різка, не така, забула слово нагла, пам'ятала і забула, як оригінальна версія. Але думаю, що і саме, і Gucci Rush оригінальний, і навіть Gucci Rush 2, хоча він найцитрусовий, найлегший, всі вони можуть бути варіантами для Барбі, бо це такі пластикові фрукти. Він так, а нахабний наглий, він такий ось нахабний, він такий гучний, він такий характерний, він такий, не такий, як всі інші. Він про фрукти, про яскравість і про пластику, про пластик. Тому Барбі без нього ніяк. Але він мені подобається. Колись це був якесь там одне літо, мій аромат літа, прямо оригінальний Gucci Rush влітку. Я жила тоді біля моря. І так, з травня по жовтень це був мій аромат, і мені було нормально. Не знаю, як іншим, але на той час ніхто не пожалівся. Також пластикові фрукти, гіпертрофірована пластиковість, яскравість. І я вже говорила про в минулому відео про нього, про персики. Це персика від Ormond Jane. Чого не очікуєш від Ormond Jane? Так, це от такого характеру. Бо Ormond Jane про молекулярність, про якусь таку витриманість, вишуканість. Але не останні роки два вони змінили тактику, вже вони змінили парфумера, я так розумію, Гезешон не працює з ним. І це відчувається у парфумерії, з'явилися амбродерев'яхи, з'явилася гучність, з'явилася якась ось також нахабність, характерність, трошки крикливості. І персика ось якийсь такий саме з флажочків, що ми змінюємо курс. Так тут персики, так тут скоріше, я не знаю навіть які, скоріше, можеш сказати, що нектарин якийсь ненатуральний, дуже пластиковий також, хімозненький, але дуже смачний, дуже привабливий персик. Оце вся пластиковість, хімозність, ненатуральність звучить якось не дуже, але от є такі парфуми, або є такі парфумери, так, які можуть це зробити так, що вам хочеться вдихати і вдихати. Це нюхати і нюхати, наносити і наносити. Персика якраз таки. От також. Все в дусі Барбі, ніякої скромності, яскравість, і ось вона в цьому своєму пластиковому будиночку вся така яскрава, вся така
гіпертрофірована жіночна і вся така ненатуральна, але на неї хочеться дивитися, як ти так можеш, як ти так вмієш. Ось, ну може хтось ненавидить Барбі, я не знаю, але треба розуміти так, в чому посил Барбі. До речі, в чому посил Барбі, я намагалася ці дні розібратися, і не така вже проста, ну це, я не буду тут розбирати ідеї Барбі, навіщо вона потрібна, чи потрібна зараз, яка вона має бути, яка вона була, як з'явилася, але якщо цікаво, то почитайте. Але ми кажемо про якусь таку стереотипну Барбі, про стереотипне прийняття Барбі. Надалі, ну звичайно, у всіх асоціюється Барбі з зірочками Мюглера, з різними. Їм підбирають нову, яка там малинова, вона так, її підбирають круїзні. Я підібрала також круїзну. Це вечірка Барбі, це круїзна зірка 2020 року, яка насправді про інжир. Мені вона аж ніяк не про інжир, бо інжир я не люблю. А можливо і про інжир, бо я не люблю інжир, мені ця зірка не подобається. Це серед тих флаконів, які я буду хотіла, бо це лімітка, бо скоро їх буде не дістати. Я, мабуть, пожалкую про те, що я з нею розстаюся, але я з нею розстануся, бо ну, я не буду її носити. Для мене це розлитий повсюди і на вас вилитий сок екзотичні фрукти. Там є манго, там таке стигле, там є ще щось дуже таке екзотично соковите. Воно наче смачне, але ну от я не можу пахнути, наче на мене просто вилили стакан густого такого соку, ненатурального соку. Хоча манго тут мені звучить, я чую дуже відчутно манго, ми його часто їмо. Діти дуже люблять стигле, м'яке таке, м'якість соковите, така манго. І я його тут відчуваю, і оце єдине, що мені подобається в цьому ароматі, це манго. Можливо, мені треба шукати мангову лімітку, таку червоно-помаранчу. Можливо, вона більш мангова, мені сподобається. А тут, ну, якийсь мені просік і все. Ось це вечірка Барбі, де всі облиті цим соком екзотік. Так, але прихильникам, думаю, Мюглера і оцих зірочок сподобається. І останній на сьогодні в мене Казамараті Дольче Амальфі від Ксер Жов, бо це також такий солодкий, це або варення, густе варення з якогось такого, воно тут має бути по піраміді з айви, боже, як це смачно. Вдихну ще раз, бо це дуже смачно. Спочатку він мені не сподобався, спочатку він мені просто якимось, коли в мене був від Леван, здавався липким, аж липкий аромат, наче варення, бо тако намастили, оце таке з жовтих якихось таких фруктів, дуже багато цукру, і оце воно аж липне, цей аромат мені аж лип. Або цукерка якась така, цитрусова, жовто-фруктова, які там фрукти, я не знаю, але які точно жовті, ну, мабуть, завдяки флакону, але в нього і аромат такий жовтий. І оця льодяник, цей потік і пристав до тебе і липне. Отаке в мене було сприйняття цього аромату. Є, воно так і залишилося. Тут оце такий льодяник смачний, такий, знаєте, соковитий, з цукром, і він так вже підтає, ви вже так починає липнути до всього. Але потім я казала, що коли я придбала собі все ж таки флакон, бо спробувала повноцінне нанесення цього парфуму, тут є ладан у піраміді, і це ладан, от як тут ромашка, так, витягує всю композицію на інший рівень з якогось такого плоскої гурманіки, просто гурманіки. Так тут ладан витягує цю композицію. Тобто ви можете його не сприймати як ладан. Я також його не сприймаю як ладан. Але потім я відчула, що щось з'явилося цікаве, що щось з'явилося серйозне, така крапля, знаєте, серйозності, яка всю композицію вирівнює. І потім я вже прочитала, що то був ладан. І я оцей ладан, але просто як якусь таку гарну ноту, серйозну, цікаву почала сприймати.
Один з найяскравіших, один з найсмачніших парфумів у моїй колекції. Він мені дуже подобається, один з найяскравіших таких, з найпозитивніших. Цитруси, жовті фрукти, варення, ось ця цукерка, але все ж таки тримає рівень. Тобто це така Барбі, знаєте, в чомусь дуже яскравому, але коли вона показує характер. Тобто все ще така грайлива, все ще таке яскраве, яскраве і ненатуральне, але характер там пробивається. Ось, все. Ось це моя добірка парфумів для Барбі. Сподіваюся, трошки вас розважила. Сподіваюся, це було цікаво. Сподіваюся, ви знайшли якісь цікаві варіанти для себе. Або просто гарно провели зі мною час. Побачимося у нових відео. Я вас обнімаю. Бувайте!